Якщо підготовка до Нового року у кожного своя, щодо Різдва тут є свої традиції, основна з яких – приготування куті. Ми вирішили дізнатися, скільки цього року коштує зготувати таку страву. На продовольчому ринку обласного центру цікавимось в українців, який рецепт приготування їхньої куті. Пшениця, мак, ізюм, мед, оріхи грецькі, халва. Відварюємо пшеницю, замочуємо, відварюємо. Потім мед, чоловік в макітрі тре мед, розтирає, щоб було аж на молоко. Багато додаємо горіхів. Рецепт дізнались, йдемо обирати інгредієнти. Розпочинаємо із традиційного – маку та зерен пшениці. Тут ціни помірні. Та, за словами продавчині, майже такі, як і минулоріч. Стаканчик куті коштує 2 гривні. Так він коштував і в тому році, і поза тому році. Стаканчик маку – 10 гривень. Люди беруть, на жаль, цього року трошки менше, але все одно беруть українці, почитають наші традиції. Далі йдемо обирати халву до куті. Ціни на цей продукт коливаються. Найдешевша – 29 гривень. Сама звичайна соняшникова, яка йде до куті, 29 гривень, 31,70 ванільна і 38 гривень в асортименті. Какао, оріжки, ізюм. Гарно дуже беруть тахіну, 75 гривень з кунжута і 60 арахісу. І потім йдуть саме звичайно 29. Може гривень 3-4 різниця є. Подорожчала, якщо була 25, то зараз 29. Дорогим виявився волоський горіх. За стакан цього інгредієнту до куті на ринку правлять 25 гривень. Таку ціну пояснюють неврожаєм. Оріх 25 гривень стакан. Дорогий з-за чого? Тому що весною були морози, померзли. Ті, які залишилися ще, більш-менш орішки зав'язалися, літом посохли, обсипалися. І виходить, оріху практично немає. Далі за рецептом – родзинки. Ціни тут також різняться. До прикладу, за родзинки без кісточок продавці правлять 110 гривень за кілограм. Далі за списком – мед. Водій із яток з цим солодким продуктом дізнаємось його вартість. Нас запевнили, мед в ціні не дуже зріс. На даний момент тут мед по 50-60 гривень. Смотря залежно до якого меду. На кутю беруть, дуже грошей в людей немає. Беруть гречани, різнотрави. Та попри незначне зростання цін на інгредієнти для куті, люди все ж не відмовляються від її приготування. Бо, кажуть, традицій треба дотримуватись, аби з куті і Різдво не Різдво. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.